провісники перемоги. Ми продовжуємо, попри всі прогнози, поради тримати Бахмут, знищувати Вагнера, знищити інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Ми даємо можливість підготуватися нашим резервам, і ми готуємося самі до подальших дій. Хочу вам висловити вдячність від командування Хортиці, Збройних сил, керівництва держави і вручити ці подарунки і знаки. Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю у вас, дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань, і головне, щоб після їх виконання ви поверталися в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! Фронтовий драйв. У 22-му році це от саме коротка відстань у мене була між ворогом. Це може пів метра, може метр десь так. Тобто зустрівся з ворогом, але думав зробити по-нормальному, тобто, щоб людина здалася, але він, на жаль, почав направляти в мою сторону зброю. І мені довелося приймати рішення спрацювати трошки раніше. Коли він чує постріли, він просто починає божеволіти і, наприклад, може застрибнути на бруствір окопа, розстріляти кацапів зверху. Так, це також була така ситуація. Ми зайшли в окопи. І з одної сторони окопів збилась групка ворога, і вона дуже добре вела за угла щільний вогонь, і ми не могли пройти. І я розумів, що потрібно щось приймати, якесь рішення, тому що тим більше часу ти стоїш на одному місці, тим більше ти являєшся мішенью. І за цього мені довелося вилізти зверху над окопами, пройти іменно до ворога і зверху іменно предприйняти якісь дії. Тобто тоді от прийшлося працювати. Ангели добра. Я починала збирати на один дрон пам'ять про свого сина Рагнар. Планували його назвати Рагнар. Ну, люди відгукнулися, підтримали, значить пам'ятають. І вийшло на 4 дрони. Один ми вже вчора передали одному підрозділу, два. Передаємо вашому підрозділу. У нас вийшла команда Ragnar Team, яка, я думаю, буде далі продовжувати збільшуватися. Хлопчики, працюйте, нехай вам допомагає. Люди відгукувалися, підтримували, донька допомагала. І вийшла в нас не один дрон, а команда дронів Ragnar Team. Ми зібрали близько 1 мільйон гривень. Вже закупили 3 оці мавіки, що передали. Один вчора передали на підрозділ, а 2 сьогодні от передаємо хлопцям. На 3 ми зібрали практично десь за 2 тижні. Дасть Бог, продовжимо збирати, і Ragnar Team буде розростатися і допомагати хлопцям бачити і воювати, знищувати ворога, наближати нашу перемогу. Культурний фронт. Ми відкриваємо виставку, яка присвячена 103-й річниці підписання так званої Варшавської угоди, коли 21 квітня 1920 року між представниками Української Народної Республіки і Другої Речі Посполитої була підписана військова і політична угода стосовно надання допомоги і спільній боротьбі з більшовицькими військами по визволенню України. Це дуже важливо. Це згадує події, які були більш 100 років тому. Це Союз Польсько-Український, який допоміг утримати незалежну Польщу. На жаль, він не допоміг зберегти українській незалежності. Сьогодні ми бачимо паралелі, коли Польща одна стала і надала Україні потужну допомогу. Польща стала одним із осередків надання військової допомоги і надала серед наших сусідів найбільшу допомогу у військовій сфері Україні.